В Україні в 11-те стартувала благодійна акція «Серце до серця». На Миколаївщині її організатори говорили про минулорічні підсумки та нагороджували кращих партнерів. Акція «Серце до серця» за 10 років набула широкого поширення. Те, що починалось як ініціатива невеликої групи, стало великим благодійним проєктом, який отримав підтримку влади. А волонтери довели свою здатність працювати самостійно і ефективно. Ця акція приходить тільки при підтримці органів влади. Це якраз той випадок, коли ми взагалі не беремо на себе ніякої в цьому роботі, да? Ми тільки допомагаємо. І вже за скільки років ми бачимо, що саме молоді люди самі проявляють ініціативу. Завдяки такій роботі волонтери, які витрачають свій час не за кошти, а для того, щоб робити добро ближньому, за 10 років проведення акції зібрали у Миколаєві понад 900 тисяч гривень. У тому році, як ви сказали, ми зайняли 11-те місце з 24-х. Тобто така золота середина. І зібрали 76 847 гривень. Взагалі по Миколаєву за 10 років було зібрано 902 тисячі гривень, 902 тисячі 35 гривень 93 копійки, що дуже важливо. І на ці кошти ми придбали обладнання в Миколаївську дитячу обласну лікарню і Миколаївську офтальмологічну лікарню. Кожного року допомога носила тематичний характер. Миколаївська обласна дитяча лікарня в різні роки отримала неонатальне обладнання, помпи для дітей, хворих на цукровий діабет, слухові апарати. В этом году, вот в 15-м году, прошлая акция, которая проводилась, около 80 тысяч, как было сказано Юлей, уже было собрано денег и были закуплены специальные насосы, которыми проводят инфузионную терапию, то есть внутривенно вводятся лекарственные средства. Зібрані цього року кошти теж підуть на придбання медичного обладнання. Крім того, на території дитячої лікарні відбудеться благодійний ярмарок сувенірів, зроблених руками маленьких пацієнтів. А в перший день акції золотими серцями нагородили кращих партнерів – Департамент освіти, дитячу лікарню та коледж університету імені Сухомлинського, який надав найбільшу кількість волонтерів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.